Друзі, всім привіт! Хочу розказати дещо про шліфовку, а саме шліфовку бормашиною і ось такої нехитрої насадки, яку я роблю власноруч. І розкажу, чому саме шліфшкурка на поролоні саме краще для цього моменту. Хочу сказати декілька слів про шліфовку самого вироба, а саме це рамка в стилі модерн, порода дерева тут клен, і бачимо, допустимо, от квіточку. Все гарно, там мені подобається, допустимо, виборка фрезою, бор фрезою. Тобто можна заглибитися, можна проявити дуже гарно. Але є одне але. Пізніше ж треба то все пошліфувати. От, і ззаді, там, тобто з внутрішньої сторони. І тут дуже багато таких дрібних ямочок, горбочків, які просто нереально відшліфувати. Ну, звичайно, реально, але це так вимучує і так дуже дотошна робота. Ось. Тут я шліфував механічним способом, тобто за допомогою цієї насадки. Я тут вже, в принципі, достатньо багато трошки шліфанув. Ось тут така квіточка пишна, прошліфована за допомогою цієї насадки механічно. От. І який момент? Це також не остаточно. Тут такий алгоритм дій, що спочатку я шліфую цією насадочкою вишліфовую, потім ще приходиться підрізати стамескою, тому що десь лишні зішліфовується, десь зішліфовується то, що не хотілося б, щоб зішліфувалося, і приходиться трошечки ще підрізати. Тобто я роблю ще поправку на то, що мені ще після шліфовки треба дещо підрізати, десь проявити більш гостроту, навести, як то кажуть, таку витонченість. Ось. І тут якраз той момент, де після шліфовки треба підрізати. Тобто ще дорізати. І зараз я вам покажу, як воно шліфує. Дуже багато людей зацікавилося тим процесом. Насадка, покажи, розкажи. І от зараз я покажу більш детально саму шліфовку і розкажу про саму насадку. Не переключайте. Ось, прийшовся я однією насадкою. Тобто мені цього достатньо, аби ще пропрацювати стамескою моментами. І все рівно треба буде завершувати
підшліфованням в ручному режимі. Шліфую я на низьких оборотах, тобто низькі і ближче до середніх оборотів. Тут великих швидкостей не потрібно. Ось. Бачимо, тут воно і сюди заходить, і сюди, тобто цілком нормально працює. Ось. Ну, давайте тепер розглянемо більш детальніше, як я монтую таку насадку і яке зерно використовую в наждачному папері. Так, ну що, ось ця насадка виглядає вже трошки змучена, м'яко кажучи. Ну, фактично її вже треба демонтовувати. Я її просто знімаю і щищаю. Бачимо, я навіть сверло не виймаю з патрона. Легенько, акуратно зачищаю від лишнього сміття. Тут я використовую сверло двіючку. Звичайно, можна і одиничку, тобто то не проблема. Ну, наскільки вам дозволить зажати патрон. Це може бути звичайний шток якийсь металевий, але бажано калений. Тобто так само вильот, довжина вже відносно якому зручніша. Ось. І використовую от таку наждачечку на поролоні. В неї різних фірм. От. І зовсім небагато потрібно. Я от беру ось так надрізав. І тут зернистість 150. Ну також тут треба дивитися індивідуально. Треба дивитися, яка порода дерева, яка різьба. За великий шматок я його ще розділю. Ну, бачите, практично таким ось шматочком вишліфовується до тої степені, яку я показав. Клей. Ось такий клей я використовую. Він йде так як двохкомпонентний. Тут аерозоль для затверджування швидкого і сама рідина. Аерозоля тут не потрібно. Просто ось тут я наношу зовсім так трошечки. Бачимо? Чуть виступаючи вперед і намотую. Намотав трішки і знову. Чуть-чуть. Все залежить, який діаметр вас влаштує. Тут також треба бути обережним, тому що клей достатньо такий активний. І можуть навіть пальці прилипнути до цього. Ось. Але він реагує на поролон, який є на самому, на самій шліфшкурці, так? Лишнє відрізав. Ось. Ну, також треба так намотувати, аби при русі, тут зазвичай за годинниковою стрілкою, щоб воно не йшло проти шерсті, тобто. Ну, розумієте, про що мова. Ну, от таким чином, скільки там, хвилинка часу, дві краплини клею, шматочок шліфшкурки і все до роботи. Ну, ось така нехитра насадка. Що хочеться сказати, пробував я і на такій шліфпапері. Є в мене отакі, досить вона гарна шліфшкурка для машинки шліфувальної. Це Тіроліт, по-моєму, так. Ось. І думав, тут вона також має таку трошечку м'яку поверхню, тут на липучку. Ну, не працює воно добре. Ось, мені не сподобалося.
І, звичайно, на тканині також вона дуже жорстка. А отут за рахунок поролону вона додає такої трошечки певної м'якості. Так що, друзі, думаю, пояснив максимально зрозуміло. Ось, можливо, відео було трошечки довгим, але хотів бути максимально інформативним, тому що це питання багатьох цікавить. Ось. Ну, а ви пишіть в коментах свій спосіб шліфовки, як ви виходите з цієї ситуації, які ви знаєте ще способи, які думаєте, щоб спрацювали. Напишіть, буду радий прочитати. Заходьте, переглядайте мої давніші відео. Ставте вподобайки, якщо вам відео було корисним. Ну і підписуйтеся на канал. Бачу по статистиці, що канал переглядають майже 80% непідписаних глядачів. Хочеться, щоб ця картинка помінялася. Було наоборот 80% підписаних, а 20% непідписаних. Прошу вас посприяти цьому. Що ж, друзі, на цьому все. До зустрічі в наступному відео.